під'їжджаємо до нашої візитівки ЖД вокзалу, де місто зустрічає тисячі людей кожного дня. І що ми бачимо? Дороги фактично немає. То тут тисячу туристів приїжджає до нас в місто Мукачі, і перше, що в нас стикається із такими ямами. Так зустрічає Мукачево тих, хто вирішив сюди приїхати залізничним транспортом. Дорога тут схожа на смугу перешкод. То трамплін, то вибоїна. Водії кажуть, площа перед вокзалом – це фактично обличчя міста. Виглядає воно не надто привабливо. Перше місце, ну як? Перше місце, як нам туристи прийдуть нараз на вокзал дивляться, ні? Яка порядок, який, чистота, яка, ями які. І от всі впечатлення їм. Ну, взяти та переробити повністю площу. Це тут центр, можна сказати, центр візит города. Ну, так приїжджають сюди, приїжджають, так місто починається з вокзалу. А ось це вулиця Ватутіна, майже в самому центрі міста. Та бачите, виїжджаємо прямо на другу школу, центр міста Мукачево. Ну як так можна? Дороги тут фактично немає, хоч поруч автовокзал та школа. Також розміщені на вулиці різноманітні офіси, працівники яких інколи не можуть під'їхати до місця роботи. Ну, ми звертались вже навіть письмовому форматі від жителів цього вулиці, збирали списки, щоб зверталися до міської ради, щоб наладжували цю вулицю, і ніхто на це не звертав увагу. Це ще було вже, можна сказати, рік тому назад. Тут, коли вода стоїть, дощі понападають, тут досі вода. Ще одна вулиця, де дороги також немає, Гулака-Артемовського. Про асфальт люди мріють не один десяток років. Нічого не зроблено для того, щоб зробити тут тверде покриття. Значить, ми бачимо зимою і весною грязь, а літом і осінню пилюк. Так коли дощ великий не може, пройти не може. А ось це вулиця Зелена в мікрорайоні Росвигово. Тутешні жителі також неодноразово звертались до влади з проханням відновити тут покриття. Та результату жодного. Вистачає в місті і ям на дорогах, які не так давно капітально ремонтували. Зараз проїжджаємо по вулиці Івана Франка. Бачите, в якому дорозі, що тут така вибоїна, вже скільки часу, що треба виїжджати на зустрічну смугу. Тож, як бачимо, проблемних доріг в місті вистачає. Тим часом люди сподіваються та вірять, що колись і до їхніх вулиць дійде черга, і вони нарешті зможуть ходити та їздити рівними та якісними автошляхами.